Це правобережний пляж міста Запоріжжя, на якому встановлено знак «Купання заборонено». Втім, попри це сюди приходять люди. Хтось просто позасмагати, а хтось поплавати у річці. Тетяна Шипко – переселенка з Пологівського району області. У Запоріжжі мешкає вже рік. Каже, про заборону купання знає. Вважаю, якщо це шкідливо для здоров'я, то звичайно, що це добре, що не можна купати. Ми прийшли, але ми не купаємось. Зайшли, нічки помочили, все з краєчком. Ні-ні-ні. Здоров'я важливіше. Відвідує пляж міста і харків'янка Аліна Віліченко. Каже, до Запоріжжя приїхала до нареченого. Ставлюся нормально, я знаю про неї, тому що на пляжі завжди є інформація про це. Але приходжу все одно подихати свіжим повітрям, відпочити, подивитися на річку. А от житель Запоріжжя Іван Голядін каже, сенсу у забороні купання не бачить. Ви знаєте, кожен год це виявляють. Кожен год. Тобто тільки я тут живу. Ні одного року такого не було, щоб розрішали купатися. Купаємося, і ніхто не заболіває, і таких признаків немає. Директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко розповідає, жодна водойма у Запоріжжі не відповідає санітарним нормам, адже показники в місту кишкової палички значно перевищені. Центральний пляж, ліва та права сторона, там перевищення за індексом лактозопозитивної кишкової палички має перевищення майже у 300 разів. Дещо менші, але також наднормативні значення ми отримуємо при дослідженні проб води річки Дніпро на правобережному пляжі. Заборонено купатись цьогоріч і у затоплених кар'єрах, каже Тарас Тищенко. Втім, за його словами, кількість відвідувачів там зросла в рази. Ми відібрали проби води в Наталівському передаточному кар'єрах. І ми отримали незадовільні результати, ми отримали перевищення за індексом лактозопозитивної кишкової палички у 14 разів. Також ми отримали позитивні результати по так мовному показнику коліфаги. Коліфаги свідчить про свіже забруднення води саме фекаліями. Перевищення у 6,5 разів, що свідчить про ймовірну можливість отримати не просто гостру кишкову інфекцію, а вірус гепатиту типу А з водним фактором передачі. Нагадаємо, заборона на купання у водоймах Запоріжжя діє з 9 квітня. Затверджена вона місцевою комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Кирина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.